Службові автомобілі Toyota Prius приїхали до Сум згідно програми технічної модернізації органів внутрішніх справ. Це перша партія автівок, решта надійде до кінця року. Ці машини прийдуть на зміну, я можу одноготочим свій срок «Жигулям», «Уазикам». Я думаю, це не останні машини, які виділяють міністерство. Програма розчитана на 1200 машин, от зараз тільки пройшло, ще і половина машин не видана. Тому я думаю, що буде поповнення. Головний міліціонер області особисто вручив ключі від службових авто патрульній службі. Машини з посиленим захистом водія оснащені гібридними двигунами та приладами супутникового зв'язку. Введення на лінію міста Суми даних автомобілів – це не просто поповнення автопарка міської міліції, це не просто заміна старих автомобілів на нові, це кардинально новий шаг взагалі в боротьбі з преступністю. Це дозволить в першу чергу скоротити той час від поступлення повідомлення в дежурну частину і до прибуття на місце происшествия, що так важливо для тих громадян, які нуждаються в допомозі. Нові автомобілі сумчани можуть побачити на вулицях міста. А стражі порядку запевняють, робитимуть усе можливе, аби мешканці регіону відчували себе спокійно та впевнено. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області. АТВ.